Перша з конференції з часу отримання Україною статусу кандидата на членство в ЄС. І тому цілком закономірно, що ця конференція відбувається в країні, яка є членом Європейського Союзу. В цьому сенсі ласкаво просимо в Берлін. Для нас це велика честь та радість, що ти, любий Володимир, разом з багатьма іншими представниками та представницями з цілої України сьогодні приїхав сюди. Я знаю, що кожна така поїздка в часи війни є надзвичайно виснажливою та ризикованою, тому ми дуже високо цінуємо вашу присутність. Ласкаво просимо. Ein ganz besonders herzlich. Ласкаво просимо. Друзі з України та гості з України. У цьому відео ми бачили, з якою неймовірною витримкою мільйони українців та українок живуть своїм щоденним життям, захищають свою батьківщину, працюють. Потяги ходять, у школах відбуваються уроки, у лікарнях оперують, на заводах виробляють продукцію, на полях збирають кукурудзу або зернові. В ненормальних умовах війна не може і не має права стати новою нормальністю, але ця сила і витримка вражає, зворушує нас і надихає. Лише одна з тисяч історій. 2 роки тому, майже день у день, Росія обстріляла Дарницький вагонобудівний завод у Києві. Там виготовляли вантажні вагони, які перевозили українське зерно по всьому світу. Там і сьогодні виготовляють вантажні вагони. Бо працівники та працівниці заводу не припинили роботу після ракетного обстрілу. Вони продовжили працювати в напівзруйнованих цехах, без опалення взимку та на швидкоруч відремонтованим дахом. На питання, як це взагалі можливо, директор відповів просто – «It's in the people». Це речення багато говорить про українців та українок, які ніколи не здаються, які захищають свою країну і дбають про те, що все б і далі працювало. І тому, пані та панове, ми з певністю можемо сказати одне – Росія не пройде зі своїм імперіалістичним вторгненням. Україна йде шляхом, який обрали самі українці та українки, демократично, вільно в Європі. Ми йдемо цим шляхом з вами, любий Володимире. І саме тому сьогодні тут, у Берліні, ми працюємо над відновленням сильної, вільної європейської України. Сила, відданість принципам – це передумови для того, щоб Путін усвідомив – не буде військової перемоги і миру у вигляді диктату. Він повинен припинити брутальну кампанію та вивести війська. Приблизити це усвідомлення – мета саміту миру, на який ми збираємося на цих вихідних у Швейцарії. Там ми чітко дамо зрозуміти партнерам з усіх куточків світу. Ми підтримуємо міжнародне право та хартію Організації Об'єднаних Націй. У цьому випадку це означає, ми підтримуємо Україну, що зазнала нападу, так довго, як це буде потрібно. Ще ніколи стосунки між Німеччиною та Україною не були такими тісними та довірливими. Після 24 лютого 22-го року ми надали підтримку Україні на суму 30 мільярдів євро. Це лише військова допомога. Наступні також мільярди на гуманітарну допомогу. Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо ППО. Тому протягом наступних тижнів та місяців ми поставимо в Україну 3-ю систему ППО «Патріот», установки «Айріс-Ті», «Гепарди», ракети та боєприпаси. Flugkörper und Artilleriemunition, alles. Боєприпаси, ракети – все це в наступні місяці і тижні поїде в Україну. Хочу звернутися до всіх присутніх і попросити вас
Підтримайте нашу ініціативу збільшення спроможності українського ППО всім, чим можете. Тому що найкраща відбудова та, яка навіть не мусить бути зреалізована. У лютому ми з Володимиром Зеленським підписали безпекову угоду, яка передбачає довгострокову підтримку. Вже більше 10 країн уклали подібні угоди з Україною. Ці угоди забезпечать майбутнє України в мирі та свободі. Вони також є безпековими гарантіями для підприємців, які вже сьогодні розпочинають бізнес в Україні або міркують над цим. Відновлення та відбудова країни потребуватимуть колосальних інвестицій. 500 мільярдів доларів США. Таку суму називає Світовий банк. Післязавтра ми з президентом Зеленським будемо на саміті Великої сімки в Апулії. Я буду виступати за далекосяжні та довгострокові зобов'язання для України. З огляду на масштаб, про який ми говоримо, без приватного капіталу ми не обійдемось. Відновлення України є і має стати справою бізнесу. Попереду будуть ті, хто завчасно почав діяти, які вже зараз плекають та розширюють економічні зв'язки з Україною. Що стосується німецької економіки, я кажу, ви це робите. Сотні німецьких підприємств активно працюють в Україні. Лише в автомобільній галузі працює 35 тисяч людей. Попри війну, відтоку німецьких інвестицій не спостерігається. Наш взаємний торгівельний оборот суттєво зріс у порівні з довоєнним періодом. Щодо нових інвестиційних гарантій федерального уряду, то Україна тут на першому місці. На 60% зросла в минулому році кількість членів нашої зовнішньоторгівельної палати у Києві. Це показує, бізнес розуміє, який Україна має потенціал. Україна – велика країна, країна з високосвіченим населенням. Попри важкі наслідки війни, прогнозується ріст економіки в поточному році. Зараз, в першу чергу, інвестиції в будівельній галузі пожвавлюють економіки. Але і аграрний сектор також є глобальним гравцем. Експорт сільськогосподарської продукції досяг довоєнного рівня, і це надзвичайне досягнення. І вкрай важливо для продовольчої безпеки у всьому світі. Україна має великий потенціал у галузі ВДЕ та водню, рівно ж як і в галузях, що розвиваються, таких як цифрова трансформація, IT, озброєння, технології охорони здоров'я та фармацевтика. Саме тому наша конференція особливо фокусується на цих сферах. Коли ми говоримо про відновлення України, то ми говоримо про відновлення країни майбутнього члена Європейського Союзу. Через декілька місяців після початку повномасштабного вторгнення ми разом дали Україні обіцянку майбутнє України в Європейському Союзі. І ми її дотримаємо. З того часу Україна в надскладних умовах розпочала свій шлях до ЄС. Незважаючи на війну, вона крок за кроком працює над реформами. Ми це підтримуємо, бо ми переконані. Ефективне управління на всіх рівнях, послідовна боротьба з корупцією, інклюзивне суспільство – це передумови для співучасті з приватного сектору на успішного відновлення. У плані Ukraine Facility Україна чітко прописала реалізацію реформ. У лютому Європейський Союз надав допомогу в сумі 50 мільярдів євро. Цей план є орієнтиром в тому числі і для приватного бізнесу. Ми підтримуємо приватні ініціативи в Україні як можемо. Для того, щоб підтримати малі та середні підприємства, з нагоди конференції ми створили міжнародний альянс. Разом з партнерами зі Світового банку, Японської агенції міжнародної співпраці, ми підтримуємо, наприклад, фонд розвитку бізнесу. Зразком для нас служить КФВ.
Не забігаючи наперед, люба Урсуло, ми інтенсивно працюємо над тим, щоб покращити доступ до власного капіталу для українських підприємців. Спільно з Європейською комісією, національними та міжнародними партнерами ми знаходимося на доброму шляху, щоб стимулювати приватні інвестиції у ключові галузі української економіки. У гіді українським бізнесом, наприклад, ми зібрали всі інструменти підтримки для підприємців, які хочуть працювати в Україні. Разом з США ми ініціювали створення економічної ради, яка консультуватиме Україну та країни-донори. Вчора відбулося перше засідання. Ви станете голосом економіки та мотором інституційних реформ і модернізації економіки. Першим головою буде доктор Крістіан Брух, президент і CEO Siemens Energy. Дозволю собі сказати, це прекрасний вибір. Бо питання енергетики є для нас одним з головних на порядку денному. Щодня Росія обстрілює українську енергетичну інфраструктуру. Попри постійні атаки, поки що вдається утримувати енергозабезпечення в робочому стані. Ми також допомогли не лише із захистом та ремонтом підстанцій та мереж, але й інвестиціями у декарбонізацію та енергоефективність, у створення децентралізованого стійкого енергозабезпечення. У енергетичній сфері Україна вже є частиною ЄС. З того часу, як ми з'єднали наші мережі у березні 2022 року, Україна експортує надлишкову електроенергію в ЄС і таким чином докладається до нашої енергетичної безпеки. І це робить очевидним те, що стосується відновлення України загалом. Воно несе користь усім залученим. Це люди. З цього я почав. Це характеризує і нашу конференцію. Для України та Німеччини було важливо, щоб сьогодні з нами були представники регіонів, комун та громадянського суспільства. Є ще одна група, про яку не можна забувати, коли ми говоримо про відновлення і шанси, які з ним пов'язані. Я маю на думці велике число українців та українок, які знайшли в Німеччині прихисток від російського воєнного терору. Лише в Німеччині це більше мільйона осіб. Ніхто з нас не може їм сьогодні сказати, коли закінчиться війна. Але ми можемо сказати, вона закінчиться. Ми відбудуємо Україну сильнішою, вільнішою, багатшою, ніж до того. І ті мільйони українців та українок, які сьогодні живуть в наших країнах, можуть стати живими місточками. Жінки і чоловіки, які розмовляють мовами країн, в яких вони зараз живуть, які сьогодні працюють тут, а вже завтра можуть відіграти важливу роль у відновленні України. Це люди. Ласкаво просимо в Берлін. Слава Україні! Welcome now, the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Вітаємо президента України Володимира Зеленського. Дякую тобі. Дякуємо вам. Олафе, я хочу подякувати тобі, Урсула, всім нашим друзям, хто нас підтримує. Хочу подякувати Німеччині, всім вашим людям за все, що ви зробили для України. Слава Україні! I said in Ukrainian,
I'm not sure, Olafe, that you understood. But we spoke a lot, you know, our language almost. Дорогі Олафе, Урсула, шановні учасники, учасниці конференції, для нас честь бути сьогодні тут. Дякую за вашу увагу до України і українців, за вашу підтримку у нашому захисті життя. Життя, яке має перемогти російську війну. Дорогі друзі, ця війна має різні рівні протистояння. Фронт, тобто земля, небо і море, де наші люди захищаються від військових ударів російського окупанта. Наш економічний захист, потреба зберегти всі основи нормального соціального життя, робочі місця для людей, податки для держави та місцевих громад, можливість підприємців підтримувати та розширювати роботу компаній. Також політичне протистояння, в якому ми усі разом маємо протидіяти спробам Росії розколоти та послабити демократичний світ. І битва за мотивацію людей, за відчуття того, чи зберігає нормальне життя свої позиції. Витримати та виграти таке протистояння – це комплексна робота. Це зусилля і в обороні України від російської агресії, і в забезпеченні стійкості нашого суспільства до будь-яких ударів цієї війни, і збереження нашого спільного з вами європейського способу життя. Життя, від якого не залишається нічого всюди, куди приходить Путін, куди приходить путінська Росія. Спочатку приходить розколом та гібридною війною, як в Молдову, як в Грузію, а потім і війною тотальною, як проти держави Україна. Отже, перше – це фронт. Українці за більш ніж 2 роки цієї війни довели, що ми здатні вибивати окупанта з нашої території і досягати необхідних Україні перемог. Ми можемо виганяти російську армію з нашої землі. Ми виграли для України Чорне море. І довели, що завдяки сучасним системам ППО ми можемо знищувати будь-які російські ракети і дрони. Що при цьому ключове? Уміння позбавляти Росію тієї чи іншої переваги. Станом на тепер найбільша російська стратегічна перевага над Україною – це перевага в небі. Це ракетний і бомбовий терор, який допомагає російським військам просуватись на землі, а російській ненависті руйнувати життя. Життя українців, українок, життя в наших містах і селах. Лише керованих авіабомб щоденно до сотні. Неділя – 80 керованих авіаударів. Понеділок – 95 керованих авіабомб. Це шалено руйнівний тиск. Плюс ракети, плюс ударні дрони. Поки ми не позбавимо Росію такої можливості, можливості тероризувати Україну, у Путіна не буде справжнього інтересу шукати чесний мир, і буде незмінно його ілюзія, що Україну можна стерти, розбивши бомбами і ракетами все, що дає життю основу і захист. ППО – це відповідь. Дякую, Олафе, за ППО. Німеччина а вже є одним із глобальних лідерів по допомозі нам із протиповітряною обороною. Я хочу подякувати і всім вашим виробникам окремо за айріси,
Це дійсно дуже сильно допомогло. Отже, дякую за Петріоти, Айрісі, інші інструменти, які є буквально спасінням для України. Нам вдалося забезпечити частковий захист від російських ударів з повітря. Ми маємо і можемо зробити більше. Ми потребуємо щонайменше 7 систем Петріот, додатково, щоб закрити основні наші міські агломерації найближчим часом. І це буде драйвером збереження нормального життя в Україні, на яке так заслуговують наші люди. Тобто прямої допомоги обороні і гарантію, що економічне життя країни не буде зруйновано. Шановний пане канцлере Олафе, я дякую тобі ще раз за підтримку України в питаннях ППО. І тут в Берліні є також Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, і разом з Німеччиною, разом з Нідерландами, разом зі Сполученими Штатами та іншими нашими партнерами ми працюємо зараз над тим, щоб забезпечити Україні більше ППО. І вже бачимо, як і коли зможемо доставити в Україну нові системи. Коли вони запрацюють для захисту наших людей, це буде значним відновленням впевненості. Впевненості, що мир наближається. Друге. Одна з основних путінських мішеней в Україні – це енергетика. Від перших років свого правління він розглядає саме енергоресурси, енергогенерацію та енергоспоживання як зброю, інструмент для впливу та підкорення нації. Європа неодноразово вже з цим стикалася. Зараз Україна страждає від найбільш деструктивної форми російського бачення енергії як зброї. Внаслідок ударів російських ракет та дронів знищено вже 9 гігават потужності. При тому, що пік споживання енергії в Україні минулої зими був 18 гігават. Отже, половини тепер не існує. Втім, числа самі по собі не звучать. Що таке 9 гігават? Берлін – це близько 2 гігават потреби. Мюнхен – десь до 3 гігават. Ми вже втратили в рази більше генерацію, ніж обсяг енергоспоживання великих міст. 80% теплової генерації в Україні, третина гідрогенерації, вони просто знищені Путіним. І це ще не межа його терору, на жаль. Але ми мусимо поставити межу і почати енергетичне відновлення. Дорогі друзі, ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб зберегти наявну генерацію та по максимуму відновити своє втрачене. І це завдання важливе не лише з української перспективи. Путін намагається ударами по Україні відточити практики знищення енергооб'єктів від звичайних теплових електростанцій і дамб до таких елементів енергосистем, як газові сховища та інтерконектори, які поєднують нашу енергосистему з європейською. Тому відбудовано в Україні зараз, відремонтовано, захищено, буде подвійним результатом, буде слугувати Україні та Європі. Слугувати як основа, енергооснова протягом наступних десятиліть, а також буде доказом того, що арсенал Росії не збереже таку зброю, як блекаут. Україна має всю природню основу для сучасної енергетики. Але без вашого кредитування та інвестицій ми не зможемо це реалізувати. І тут йдеться не про гранти, а про високодоходні інвестиції для ваших компаній, про великий ринок для вашого обладнання, про кредитні програми для ваших інституцій. Все це разом з нами створить новий енергетичний фундамент. Щонайменше десятки тисяч нових робочих місць забезпечить і нам, і вам відчутне економічне зростання. Коротше, в перспективі ми повинні реалізувати також швидке та недороге відновлення усіх енергооб'єктів, які можливо зараз відновити.
до зими. Це так важливо, до зими, протягом наступних 3-4 місяців. Ми знаємо, як це забезпечити. Від вас просимо обладнання з ваших, до речі, зупинених електростанцій та пряму фінансову підтримку. Це дозволить відреагувати на ситуацію тут і зараз. Зберегти нормальне життя. Ще один елемент – це високоефективна децентралізована маневрена газова генерація, яка вирішить питання дефіциту енергії сьогодні, а завтра буде переведена на водень і балансуватиме нову зелену енергетику. Саме в цій галузі європейські та, зокрема, німецькі компанії є технологічними лідерами. Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до 1 гігаватта потужності вже цьогоріч. Я знов підкреслюю, потрібно говорити не тільки про перспективи, потрібно вирішувати проблеми сьогодні. Сьогодні йде війна, цьогоріч іще 4 гігаватти протягом наступних найближчих років. Саме в цій галузі, в рамках нашої конференції, ми підписуємо перші контракти. І саме для цього ми потребуємо вашого максимального лідерства. Передусім для експортно-кредитного фінансування проєктів і також вашої експертизи та реального досвіду, підтвердженого, зокрема, німецькими громадами. Це те, що зміцнить обидві наші країни. Третій пункт – політика. Як би не змінювались політичні настрої в Європі, факт нашої реальності такий. Євросоюз потрібен всім європейцям без виключення. Кожній нації, яка поділяє спільні цінності всієї Європи та хоче жити, як ми. Жити в мирі. Українці – така нація, як і наші сусіди в Молдові, як і народ Грузії, як і держави Балкан та інші, хто поважає Європу, свободу і верховенство права. Обов'язково настане час вільної Білорусі. Білорусі в Європі. Станом на зараз Україна вже виконала все, що було потрібно для фактичного відкриття переговорів про членство нашої держави в Євросоюзі. Всі передумови реалізовані. Цей червень має стати таким часом, коли буде затверджена переговорна рамка і розпочаті самі перемовини. Чому це потрібно? Бо це виконання обіцянок, які дає Європа. І це доказ того, що Європу не зламати ані тиском, ані штучними сумнівами чи будь-якими маніпуляціями. І четверта – мотивація. У 20 столітті Європа пройшла масштабне відновлення. Континент, що був побитий світовими війнами. Європа відродилась у силу, без якої не уявити сьогодні глобальне життя. Для цього спрацювало все в Європі. І соціальна сила країн, і виробничі традиції, та промислова культура європейців, і, зокрема, німців, і правильно обраний шлях, і взаємодія з глобальним світом. Але основою всього цього були конкретні рішення, конкретні домовленості, бізнес-ідеї, конкретні проекти, які запрацювали. На початку цього року, коли ми домовлялись з Олафом, паном канцлером, про цю конференцію, я дуже просив про те, щоб це стало максимально практичним і конкретним, щоб ми вийшли з цієї конференції не тільки з риторикою, а з угодами, які стануть економічним зростанням для наших країн і новою силою для наших громад України та Німеччини. І я радий, що саме такий характер конференції був забезпечений. Зараз і на рівні урядовому, і на рівні громад, на рівні компаній готуються до укладення сотні угод між нами. Також тут присутні наші друзі з країн-партнерів, і не лише з Європи. З цієї конференції ми вийдемо
з домовленостями на мільярди євро і для нашої оборони щодо виробництва в Україні військової техніки та зброї, і для нашої енергетики, для ремонтів та розбудови нової та більш сучасної енергетики, і для нашого соціального життя. І це стосується, зокрема, освіти в громадах, будівництва, житла, постачання медичного обладнання. Окремо я хочу відзначити підтримку підприємництва в Україні, і це вже сказав сьогодні пан канцлер. Це все те, що додає нам життєстійкості в умовах війни та відчуття, що життя все одно переможе. Я абсолютно впевнений, що Україна реалізує свій проект національного відновлення, і це стане проектом європейського відновлення. Чи може це відбутись без Німеччини? Точно ні. І це саме той випадок, коли глобальна німецька сила матиме очевидне підтвердження силою українського життя. Дякую вам ще раз за запрошення. Дякую тобі, Олафе, дякую Урсула, партнерам. Ми дуже вдячні. Дякую за підтримку вашим людям, передусім людям вашої держави, які прихистили стільки наших людей. Вони дуже справжні. Я думаю, це найголовніше, що їх об'єднує, це цінності. Вони цілісні, дуже чесні і дуже сміливі. Дякую вам. Слава Україні! President of the European Commission. Вітаємо президентку Європейської комісії пані Урсула фон дер Ляєн. Chancellor Scholz, lieber. Шановний канцлер Шольц, любий Олафе, пане президенте Зеленський, Володимире, перша леді, люба Олено, президенти, прем'єр-міністри, міністри, ваші високоповажності, пані та панове. Майже 900 днів минуло з початку російської повномасштабної агресії. Але ми так само добре знаємо, що стоїть на кону. Ми знаємо, що собою уособлюють обидві сторони цього конфлікту. Росія воює за те, щоб не було України. Україна воює за те, щоб закінчилась війна. Росія воює за минуле. Україна бореться за краще майбутнє. Росія руйнує. Україна захищає. Ніде це не видно настільки добре, цей контраст не є настільки видимим, як у Харкові, місті, за яке йдуть жорстокі бої. 2 роки тому харків'яни і захисники відкинули російську агресію. І з цього часу вони лише будували, відбудовували, відкривалися нові культурні центри, будувалися плани і втілювалися для зеленішого міста, міста, яке так само живе традиційно своєю індустрією, промисловістю, як і інновативними стартапами. Але зараз знову російські бомби падають, ніби дощ з неба. Цілями є цивільні споруди, центри, де відбувається життя, міське шопінг, і харківське бажання свободи. І Харків потребує нашої допомоги. І тому ми зібралися сьогодні у Берліні. Путін має потерпіти поразку, Україна має
перемогти. І ми маємо допомогти Україні піднятися з попелу і стати господиною свого власного майбутнього. І це означає, насамперед, що ми повинні забезпечити і надати Україні засоби для самозахисту. На минулорічній конференції з відновлення я сказала, що ми повинні перевести Україні активи, заморожені активи Російської Федерації. І зараз ми робимо це можливим відповідно до міжнародного законодавства і також зберігаючи стабільність фінансових ринків. Близько 1,5 мільярда євро від windfall profits, від цих наддоходів, будуть вже у липні доступні. 10% йдуть на реконструкцію та відновлення, великий відсоток також на захист. І цього тижня на саміті групи семи, Великої сімки, ми будемо обговорювати те, як Україна ще скоріше може отримати ще більший зиск і користь від заморожених російських активів. Ми завжди повторювали. Шановні друзі, ми завжди говорили про те, що Росію потрібно притягнути до відповідальності за всі злочини. І зараз ми примусимо їх платити. Шановні пані та панове, раціональне підґрунтя цієї конференції і мета – це завжди було подивитися поза межі першочергових потреб і думати на майбутнє, на економічний ренесанс України. Минулого року у Лондоні я представила новий Ukraine Facility у розмірі 50 мільярдів євро для того, щоб забезпечити довгострокову і стабільну підтримку до 2027 року. І країни-члени Європейського Союзу підтримали нас також завдяки твоїм зусиллям. Любий Олафе, дякую тобі за твої невтомні зусилля. Цей фонд Facility підтримується планом реформ та інвестицій, який вже працює. 6 мільярдів євро вже досягли України. І сьогодні в Берліні ми будемо підписувати першу угоду щодо 1,5 мільярдів євро з нашими партнерськими банками для того, щоб заохотити інвестиції в Україну від приватного сектору. І як ви вже згадали, Олафе, ми також будемо запускати програми підтримки інвестицій в Україну. Наші банки-партнери можуть подавати заявки на бюджетну підтримку з Європейського Союзу, якщо вони будуть ефективно і активно інвестувати в Україну. І таким чином ми, Європейський Союз, допомагаємо їм уникнути певних ризиків, які асоціюються з такими великими інвестиціями. Ми хочемо дати доступ до фінансування для українських підприємств, особливо для стартапів та малих та середніх підприємств. Це допоможе модернізувати українську економіку. І це надзвичайно важливо для відновлення України. Якщо візьмемо такі сфери, як IT, або дигіталізація, або відновлення джерела енергії, візьміть також корисні копалини. Ми почнемо з пілотних проєктів для того, щоб відповідати на найбільш нагальні потреби, ті проєкти, які можна буде масштабувати з часом. І я знаю, що підприємницька спільнота хоче зробити свій внесок у цю справу. І разом ми зможемо мобілізувати цю фінансову підтримку, активну і потужну, яка потрібна для того, щоб Україна змогла вистояти та відновитися. Ви можете на нас розраховувати. Це також, звичайно, включає постійну матеріальну підтримку.
перед лицем постійних систематичних російських атак на українську систему енергетики, на розподільчі мережі, як ви згадали, Володимире, ми мобілізували 200 мільйонів на невідкладно ремонт. Також далі ми будемо вкладати гроші в генерацію струму та енергії, і тисячі сонячних панелей уже скоро поступлять в Україну. Наша мета – децентралізувати виробництво енергії, і це також підсилює стійкість української енергомережі. І сьогодні я також можу сказати, що ми поставимо в Україну додаткові 1,9 мільярдів євро з Ukraine Facility до кінця цього місяцю через ті всеохопні реформи та інвестиційні стратегії, які Україна схвалила. І, шановні друзі, Україна зробила всі ці реформи, воюючи активно, воюючи у війні. Це є щось неймовірне. Дякую вам за те, що ви настільки надійні наші партнери. Ці реформи та інвестиції ми називаємо це Ukraine Plan. Цей план, наприклад, включає реформу сектору юстиції, антикорупційні реформи та цілу низку інших реформ. І це є базисом для того, щоб зробити Україну привабливим майданчиком для бізнесу, для інвесторів, але також це підводить Україну ще ближче до Європейського Союзу. Україна виконала усі кроки, які ми прописали, які ми сформулювали, і тому ми віримо, що Європейський Союз повинен розпочати перемовини про вступ уже до кінця цього місяця. Президент Зеленський, шановний пане президенте Зеленський, Володимире, це перша конференція з відновлення України, яка відбувається в самому Європейському Союзі. І це те місце, куди належить Україна. Харків – це Європа. Україна – це Європа. І наш Союз – це ваша домівка. Слава Україні та нехай живе Європа!